Школа соціальних знань відкрила свої двері для волонтерів. Ті, хто допомагає учасникам антитерористичної операції, мали можливість від фахівців почути, які права та пільги мають українські захисники. У Миколаївській області на обліку в органах соціального захисту населення перебуває майже 5 тисяч учасників антитерористичної операції. Половина з них вже демобілізовані. І всі вони потребують допомоги. Медична та психологічна реабілітація, надання пільг та соціальне забезпечення, виділення земельних ділянок та оздоровлення дітей. Питань багато. Волонтери разом з держслужбовцями шукають відповіді на них. Ми відчуваємо нагальну потребу в тому, що цим людям, які очолили центр допомоги демобілізованим учасникам АТО, треба більше знань, законодавства, саме з питань соціального захисту населення. Такі зустрічі з активним обговоренням наболілих питань та роз'яснення спеціалістів будуть проходити раз на місяць кожної останньої п'ятниці. Теми для лекції обирають самі волонтери. Я від цього семінару очікую отримати корисну інформацію, яка в майбутньому буде корисною для моєї роботи, буде корисною для роботи моєї громадської організації, для того, щоб ми могли на гідному рівні доводити до відома учасників АТО їхні права, доводити їхні соціальні пільги. Завдяки спільній роботі Центру допомоги учасникам АТО з органами влади вдалося налагодити анкетування демобілізованих та їх родин. Всі дані зберігаються в спеціальній базі у Департаменті соціального захисту, що дає можливість забезпечити їх конфіденційність. Наталя Приходько, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.